Друзі, всім привіт! Пролетів ще один місяць, тому час поговорити про все цікаве життя церкви за травень. Місяць видався реально насичений. Довгоочікувана молодіжна конференція, левицький виїзд, добрі справи та багато іншого. Але розпочнемо з найважливішої події сезону. Великодній тиждень розпочався зі святкування урочистого в'їзду Ісуса в Єрусалим. Слідом прийшов чистий четвер – час покаяння та духовного оновлення. На служінні близько тисячі людей сповідались та отримали благословіння. Все служіння чистого четверга, воно направлене на покаяння і очищення серця. Все починається зсередини. Якщо людина щиро кається, то Бог очищає її. І це як новий початок, новий шанс, новий старт. Людина може з білого чистого листа почати своє життя. Далі святкували саму Пасху. На трьох потоках була театральна вистава, яка показала та допомогла пережити воскресіння Ісуса. Для створення вистави залучили 95 людей. Дякуємо кожному, хто долучився. Я кожен раз, коли я згадую про Христа, я згадую, де ми були і де ми зараз, що Господь нам у всьому допомагає, у відносинах, у житті, у служінні, у всьому. Вселяється в наші серця віра, надія, любов і затишок в домі Господньому. Дуже сподобалася вистава. Дякуємо всім акторам, це були неймовірні враження. Дуже дякуємо церкві за чудове служіння. Христос воскрес! У травні пройшов виїзд в Радомиш для левитів з нашого об'єднання. Головна ціль – навчитись переживати Божу присутність та шукати Його дотику під час служіння. На заході було поклоніння, слово від пасторів, майстер-класи зі звукорежисури, інструментів, вокалу та комунікації в групі. Загалом виїзд відвідало понад 200 левитів. Цей виїзд був організований для всіх левітів, як центральної церкви, так і об'єднання. Головною метою було це поспілкуватися, пережити Господа і навчитися глибше бути в присутність Божій і нести цю присутність в нашій церкві. Для того, щоб ми мали можливість оновитись, щоб ми мали можливість наповнитись Духом Святим, щоб ми мали можливість трошки підрости професійно і духовно. Я от міг би подякувати нашим пасторам і за цю організацію, за і вправду високий рівень. Злагодженість, якби і була програма, ми її відпочивали, і спорт був, і духовно напіталися, і харчування прекрасне. Тому особисто я був надзвичайно благословений, і моя команда також. Тепер про молодіжну конференцію. Подія проходила цілий день в три блоки. Програма включала благодійний ярмарок, прославлення та поклоніння, ток-шоу з Марком та Антоном Сергеєвими, а також слово від старшого єпископа Пилипа Савочки. Метою заходу було заохотити молодь на ревне служіння Господу. Загалом конференцію відвідало близько 700 людей, 50 з яких вийшли на покаяння. Слава Богу за цей час, за те, що Бог благословив нас можливістю бути в церкві, мати спілкування, мати служіння, поклонятися Богу, прославляти Його і чути Боже Слово. Мені сподобалось, як кожна людина віддає себе, всі співають, всі танцюють, всі хлопають. Всі почувають себе як одна, типу, велика сім'я. Я вірю, що це не залишиться марним. Це дійсно буде великий плід в нашій країні. У травні традиційно пройшло водне хрещення, тож до церкви доєдналось 30 нових людей. Ласкаво просимо у родину спасіння. Поділимось новинами про соціальне служіння. Ми роздали 409 продуктових наборів, 275 членам церкви, 34 переселенцям та 100 на євангелізаційному служінні однієї з помісних церков. 35 малорухомим членам церкви надали підгузки та вологі серветки. 34 переселенці отримали засоби гігієни – постільну білизну, ковдри, подушки, взуття, речі та посуд. 20 сімей з малечею отримали підгузки, дитяче харчування та вологі серветки. Церква видала матеріальні допомоги на лікування та нужденним в розмірі 216 тисяч гривень. 50 кілограмів борошна передали мешканцям Сумської області. Прикордонникам Чернігівської області надали медикаменти та перев'язувальні матеріали, а Вишгородському підрозділу поліції – харчі та гігієнічні засоби. Завдяки нашим спонсорам ми відремонтували 6 автівок для захисників, передали 2 позашляховики, 190 буржую, 160 антидронових навісів та медичну допомогу в Центр реабілітації військових. Також взяли участь у зборі на покупку позашляховика для воїна з нашої церкви. За травень ми роздали близько 7,5 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни.
Особливу подяку висловлюємо спонсорам, а саме нашим друзям із Фінляндії, фондам Convoy of Hope, We Stand with Ukraine та Зерно майбутнього. Поділимось звітом про наше капеланське служіння. За місяць команда здійснила 33 зустрічі, що охопило близько 100 бійців. Все для духовної підтримки, молитов та заповіді причастя. Також відвідали поранених в госпіталях, де послужили спілкуванням та молитвою. Передали військовим кілька тонн гуманітарної допомоги та техніки. Генератори, монітори, аналізатори частот, Starlink та інше. У травні проходив перший триденний капеланський форум, де були наші служителі. Вони ділились досвідом та отримували нові знання. Капелани брали участь і в молодіжній конференції. Так молодь дізналась про надання першої медичної допомоги, писала листи підтримки захисникам та долучилась до благодійних зборів. Також служителі нашої церкви взяли участь в ретриті для пасторів прифронтових територій. Організаторами події виступили американські церкви House of Bread та Church of the Highlands. А словом ділилися старший єпископ Пилип Савочка та єпископ Микола Савчук. Загалом захід відвідало 640 людей, які оновили свої сили для служіння Господу в найважчих обставинах. Фух, я ж казала, що травень був насичений. Але цього всього не було без вас, без нашої єдності, спільних цілей та зрештою мрій. Друзі, щиро-щиро дякуємо кожному, хто допомагає, служить та підтримує. Дякуємо за ваші десятини, добрі справи, відданість та любов. Бажаємо більше радості та Божих благословінь. Побачимось через місяць.